Отже, що далі буде відбуватися у взаєминах Путіна та Нетаньягу? Це тимчасове похолодання чи це початок великого кінця? Я думаю, як мінімум, це тимчасове похолодання, яке матиме різні напрямки, кілька можливих напрямків подальшого руху. Нам не слід забувати, що в Ізраїлі доволі сильні проросійські лобі, доволі багато вихідців з території колишнього Радянського Союзу становлять сьогодні активну частину ізраїльського політикуму, і вони замовляють значною мірою порядок денний. І попри позицію Путіна, там сильна саме проросійська позиція, от навіть всупереч інтересам Ізраїлю. Власне, ця проросійська позиція і зумовлювала значною мірою те, що Ізраїль був обдурений. По суті, обдурена, в тому числі політика Ізраїля була Путіним, який в один прекрасний момент абсолютно знехтував добрими стосунками з Ізраїлем, тими, які демонстрував перш за все Ізраїль як держава по відношенню до Росії, ані трохи не допомагаючи Україні зброєю, дуже зі скрипом і мало помітно як для потенціалу, допомагаючи в тому числі в гуманітарному плані, з постійними скандалами. Тобто ми не можемо сказати, що Ізраїль вів дружню до України політику і допомагав Україні як держава, при тому, що значна частина якраз євреїв окремо, ізраїльтян, допомагала Україні, і тут треба віддати належне, але в індивідуальному плані всупереч позиції ізраїльської держави. І як так сталося, що Ізраїль впав, власне, певною мірою став жертвою, тому що Росія підтримала, як відомо, Хамас. У Росії небагато варіантів поведінки в даному разі. Вона розуміє, що вона буде чим далі тим більше тяжіти до вузького кола дрібних держав, переважно дрібних держав з диктаторськими тоталітарними режимами, так званий клуб диктаторів. До них належать не тільки держави, а й належать отакі от харизматичні рухи, такі як Хамас, наприклад, так, який сповідує в тому числі в якійсь частині своєї діяльності сповідує використання терористичних заходів, терористичних акцій, як те, що допомагає політиці цього руху. Тому Росія в даному разі абсолютно знехтувала будь-якими правилами, нормами, дружбою. Зрештою, ну, як на мене, то для Ізраїля повинен був би приклад України стати хорошим таким запобіжником від цих помилок. Тому що нікого, як Україну, вона не називала найближчою своєю сестрою, другом і тим, де навіки будуть прекрасні стосунки. Як бачимо, в Україні вона розпочала найкривавішу війну з часів Другої світової війни, зараз ця сама Росія. Тому Ізраїль, як легко він піддався на ті ілюзії, які формувала Росія. Ну, разом з тим, на сьогоднішній день він їх позбавився. Я думаю, Росія показує свої обличчя, але це не означає, що наскільки ж легко Ізраїль зараз стане протиросійський, стане боротися, в тому числі зі злом, який точно живиться Росією. Об'єктивно.